Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні – поет, критик, літературознавець, педагог, професор, доктор філологічних наук, лауреат Шевченківської премії пан Юрій Ковалій. Вітаю вас, пане Юрію. Доброго дня. Говоритиму сьогодні, звісно, що переважно, очевидно, про літературу. І приводом до того, аби ми з вами зустрілись, тут сьогодні став нещодавній вихід історії української літератури першого тому із заявленого, очевидно, десятитомника. Ну і, власне, хотілося б трошки почути, що це буде за історія, власне, хто буде в ній представлений, чи лише там виключно ті письменники, літератори, які мешкали в Україні, чи ті, які мешкали за кордоном. І, власне, що для вас було визначальним в ідеї створення такої історії? Хотів би сказати, що не очевидно, тому що таки 10 томів. 10 таки будуть. Ну, планувалося загалом 22. Ага. Але то була монографія. От. А монографію, очевидно, видати сьогодні дуже скрутно. І тому я після перемовин із видавцем Теремком дійшли ми таку, до такого висновку, що треба видавати підручник. Ну, 10 томів. Є кінець 19 століття, початок 21 століття. Чому? Тому що раніше давня література українська і нова література відносно, підкреслюю, відносно описана. А тут дуже багато є білих плям. І крім того, мені здається, що не вироблена остаточна концепція. От, і тому я вирішив охопити цей період під таким кутом зору, щоб побачити оце розмаїття української літератури в єдності. Тому немає значення, де писали твори, чи у нас тут на материзні, чи в еміграції. Що в першому томі представлено? Звідки починається історія української літератури, власне, 20-го століття? Чи зачепили ви трошки і століття 19-го? А я ж. Тому що говорити про модернізм, а я таки думав починати з нього, і не згадати про реалізм і народництво аж ніяк неможливо. Вони тісно взаємопов'язані, і між ними немає демаркаційної лінії, як уявляють деякі літературознавці, і не тільки літературознавці. Вони, по суті, цей же модернізм формувався в надрах реалізму. І формувався за принципом відштовхування, притягування. Так само, як брати ідеологію, народницька ідеологія. Багато таких письменників, модерністів, вони були народниками. От, долали оцей, ну, не комплекс, а, вірніше, відчували якусь таку внутрішню еволюцію. Що слід розуміти під народництвом? Давайте, щоб ми в термінології розібрались. От що таке народництво в українській літературі? Бо ми звикли розуміти свою літературу як, ну, там, переважно сільську. Я думаю, про це ми ще згодом поговоримо, але що є народництво в літературі? Це неправильно. По-перше, вона переважно урбаністична, ніж сільська. І це доводить конкретний матеріал української літератури. А щодо народництва, воно виникло на підставі ідей Гердера, на підставі отого руху романтичного, який був в Європі. Це і ілірійський оцей рух, це Польщі, провіденціалісти Міцкевич, Словацький, це будителі в Чехії. Це, власне, національно-визвольний рух, який був в Європі. І не тільки він був, стосувався слов'янських країн, можна згадати принаймні Італію з Гарібальді, можна згадати Ірландію. Тобто це був цілосукупний такий рух. От, і якщо брати українське народництво, то воно в 19 столітті було зумовлено страшними речами, там так званим лінгвоцитом, який провадив царський уряд проти української мови, ну, тому що російські зверхники розуміли, доки народ розмовлятиме українською мовою, доти він буде вільний. І потрібно було його знищити мову. І на оборону прав мови, культури, звичаїв повстали саме письменники. Чому письменники? Тому що вони на той час, якщо брати всю інтелігенцію, володіли самотинною етногенетичним кодом, мовою. А мова – це не просто звуки, не просто лексика, це інформація, яка передається з покоління в покоління. Часто можна почути, ну, не звинувачення, а такі закиди,
Це інше. Про, наприклад, Шевченка, який там писав прозу російською мовою або щоденники вів російською А хіба мовою. тільки він писав? А Гребінка хіба не писав? А хіба Куліш не писав? Всі писали той час. А хіба Франко не писав німецькою мовою, польською мовою? Кобилянська. І це, мені здається, що це добре, що люди писали різними мовами. Тобто вони не замикалися в собі. І казали, що народники, вони так замикаються. Ні. Народники, от, наприклад, 19 століття, це був героїчний чин. Вони спромоглися створити свій культурно-просвітницький резистанс за допомогою книги, за допомогою слова, відмовляючись від свого таланту, відмовляючись від отої дару Божого, вони намагалися зберегти хоча б дещицю отого, отієї культури, яка була в піснях, бо врешті-решт від фольклору багато чого пішло в нас. От література формувалася в нас і на фольклорі, не тільки на фольклорі, тому що раніше барокова була література, от була латиномовна поезія, зв'язки великі були. А от саме народники, вони спромоглися зробити велику справу. От, наприклад, Південно-Російське географічне товариство. Вони, це Чубинський і всі інші, на спротив у тому Валуївському циркуляру спромоглися, забороняли мову, скажімо, забороняли українські пісні навіть співати. А вони зробили інше. Вони дослідили етнічну культуру, культуру пластичну, народну. І довели, що українці жили на величезній території. Етнічний масив – це від Мармарощини, Підляща, скажімо, до Курщини, і маючи на увазі Пінщину і так далі, до Кубані – це все жили українці. І це було зроблено досить на великому ґрунті, дуже солідному, тому що і в Каїрі, і в Парижі, і не тільки в Петербурзі те ж саме, вони це сприйняли як неабияку подію. Пане Юрію, звідки взявся міф про те, якщо це міф, що українська культура майже 100% така хуторянська, сільська? Ну, розумієте, дискредитувати можна все. А хіба, скажімо, ця російськомовна культура чи там попса сьогодні – це не хуторянство? Яка лунає сьогодні з кожного, ми вмикаємо ефір – це типове хуторянство. Є ще інше поняття, яке плутають із хуторянцем, просто скажу мимохідь, це хутірна філософія Куліша. Йшлося про те, що людина, яка тримається свого ґрунту, не замикаючись у ньому, і твердо стоячи ногами на своїй землі, вона може вільно контактувати з усім світом. Вони ніколи не самозамикалися. Якщо говорити про нашу українську літературу, вона завжди була відкрита світові. І можна взяти києво-руський період, абсолютно відкрита всьому світу. І барокова культура, вона була зв'язана з Європою. Наші поети латиномовні, вони брали активну участь у Ренесансі. Нічого хутірського в нас не було, це все вигадка. От, тому що конкретний матеріал це все спростовує. Що починаєте ви історію української літератури 20 століття? От хто перший представник? Такого в мене нема. Нема. Тому що вони переживали певний період сецесії. От, і період сецесії особливо потужно пережив на собі Іван Франко. Він починав не як реаліст. І не як він не наслідував Шевченка, як і всі інші. Він йшов від німецької літератури. Його баляди і розкази, от, власне, це перша його збірка, це німецькою, це від Генріха Гайна, наприклад, від отих. А потім він вже пішов у свій науковий реалізм. От. І якщо такої послідовності від реалізму до модернізму, де він твердо таки не ступив ногами, але все-таки дуже близько дійшов до нього, то можна побачити, що досить дуже складний шлях. От, скажімо, він видає книжку Петрі і Довбушуки, це готичний роман. А потім з'являється начебто реалістичний твір «Боа Констриктор». Однак ми, коли вчитуємось, то бачимо елементи сюрреалізму і натуралізму зовсім, ну, до натуралізму він був дуже близький. От. Потім, після невдалого, скажімо, твору Борислав Сміється, у нього з'являються інші твори,
От, і дуже цікаві це твори, які виходили на це психологічна проза, скажімо, як основи суспільності. От. І це урбаністична проза, скажімо, як Лель і Полель, де можна пройтися, скажімо, вулицями Львова, де тут вони згадуються, де жили персонажі, от, і побачити, як жили тогочасні городяни. Так само у нас, скажімо, на сході літератури, у нас ну, тут твір, скажімо, «Хмари», можна уважно читати, і там весь поділ поданий. Де тут сільська тематика? Я колись з студентами мав проблему, кажу, ну, знайдімо такого 100% українського письменника, де щоб писав тільки про село. Ну, від сили назвали Косинко, а Троєкутний бій уже не сільська тематика. От, ну, Квітка Основ'яненко. Так всі ж події відбувалися в основі, це ж власне Харків. В Харкові відбувалися події, Котляревські події всі відбувалися в Полтаві. Звичайно, були є письменники, як Тимотей Бордуляк, скажімо, там, чи Євгенія Ярошинська. Справді, в них дуже багато подій відбувається в селі. Однак ніколи наші письменники чимось одним не чомусь замикалися. Якраз у цій книжці, от це вже буде другий том, читач може побачити, яка у нас була потужна інтелектуальна література, експериментальна література, урбаністична література. Хто увійшов до першого тому, верніше, який період ви охоплюєте у першому томі? Кінець 19-го, початок, звичайно, 20-го століття. От, я охоплюю я не тільки конкретну творчість конкретних письменників, а й загальні проблеми, соціальні проблеми, політичні проблеми, релігійні, так чи інакше письменники були з ними зв'язані. От, хоча я політики намагаюся якомога менше вживати, але що ж зробиш? Коли вони такі братство Тарасівці питаються, навіщо там письменники? Пізніше, от, скажімо, буде Центральна Рада, що там робити було Грушевському і Виниченку? Адже те, що вони були прекрасними істориками, той Грушевський, скажімо, Виниченко це унікальний прозаїк, але він творив ту політику так само, як писав свій роман. А життя воно це не роман. І тому вийшло ну, текст як світ, як його текст. Все вийшло так зовсім не до ладу. От. І тому тут довелося багато таких сторонніх речей про них говорити. Скажімо, ота ж сама просвіта. Просвіта сформувала новий тип особистості. Це людина національно свідома. Завдяки просвіті створилися, були сформовані наші січові стрільці. Це єдине військо у світі, яке складалося з інтелігентів. От. І вони лишили після себе великий корпус пісень. От. Потім можна говорити про громаду. Громада велику справу зробила. От кажуть, українофіли. Люди не розуміли, що таке українофіли. Українофіли, вони зберегли сутність української, власне, нашої ментальності. От. Про це треба говорити. Про світу, яка була тоді вже на Сході, це теж треба було говорити. Але мене більше цікавило, звичайно, родово-жанрова ця специфіка літератури, поезія, лірика, епіка і драма. Які критерії були відбору от тих чи інших письменників або творів, про які ви говорите? От як це ну, все одно це суб'єктивна, напевно, якась точка зору? Ні. У мене єдиний критерій це художній. От, і це перший критерій. Є твори публіцистичні. От, скажімо, той же ж Павло Грабовський писав багато віршів. Але ж у нього яка прекрасна є любовна лірика. Він її соромився. У нього дивовижна любовна лірика. І про це треба було говорити. Або, скажімо, в тому, наприкінці 19 століття, Яків Щоголів. Він писав, по суті, чисту поезію. Єдиний протистояв у тому національно і соціально заангажованому потоку віршування. От, тому я орієнтувався на це. Коли, наприклад, Грінченко написав прекрасний вінок сонетів, цикл сонетів. У нього є наприкінці життя, він написав цікаві поезії, які теж можна віднести до чистої лірики. От, і потім ще один такий момент це принцип об'єктивного історизму. Я не йду за принципом подобається чи не подобається.
Я не йду за принципом корпоративних якихось там інтересів, партійних, я від партій подалі. Ідеології так само. Йдеться про те, що є в цьому творі. І тому я йду від твору, а не до твору. І тому я на твір не накладаю матрицю. Тому я намагаюся знайти адекватний ключ прочитання. Якщо йдеться про символіста, ну, Чупринку чи Олеся, то я його читаю як символіста. Якщо йдеться про футуриста Семенка, я вже їх не протиставляю, а зіставляю, і я його читаю вже як футуриста. Тому от я собі не дозволяю теж накладати будь-яку матрицю суб'єктивну на того чи іншого автора. Вони між собою можуть там в житті сперечатися, вони можуть, бо багато є таких речей, скажімо, ну, Зеро не сприймав, наприклад, лірики Олеся. Чому? Та не тому, що Олесь був, ну, він не вважав, що Олесь не поет. Олесь поет, він вважав так, але не сприймав. Чому? Тому що Зеро тяжів до кларизму, до предметності, до пластики. А Олесові воно було не потрібно. Йому був потрібен чистий звуковий образ, потяг у трансценденцію. А що слово означає? Означає, а йому абсолютно байдуже було. Те ж саме, скажімо, у Воронова, те ж саме у Чупринки. От. Тому якийсь такий мусить бути інший підхід. Або, скажімо, напав, мовляв, на Філянського Коцюбинський, що це таке, там завжди казали, от класовий підхід, то Філянський чогось не розуміє, бо в нього релігійна поезія. Справді, це високого такого класу релігійна лірика, але йдеться не про інше. Про інше йдеться. Справа в тому, що Коцюбинський, він був артистичною натурою, але він любив враження, зорові, предметні, будь-які. Тобто те, що ми можемо відчути. От, а у Філянського цього всього немає, у нього тільки чистий звуковий образ. Тому я бачу Коцюбинського таким, як він є, і Філянського таким самим, як він є. Професор Юрій Ковалів, гість нашої студії в програмі «Україна єдина» на телеканалі УТР. Ви принесли ще збірничок поезії, наскільки я розумію, «Бермудський санскрит». І якось дивно ця книжечка читається, і Олеся Мудрак «Горизонтальна зебра». Що це за збірничок, будь ласка, розкажіть. І, можливо, зачитаєте якусь поезію. Це «Алігат». «Алігат» – це книжка. Принцип такий, що можна читати від початку до кінця, тобто одного автора іншого. Вони як завжди друкуються отак. Угу. От. Але ми вирішили з Олесею зробити книжки окремо. Це, по суті, центони. Те, що вона пише, і те, що я пишу. От. А якщо говорити, ну, продовжувати так пожартуючи сказати, то це начебто, ну, плаят один одного. Ми так переписуємо. І таке інше. А йдеться зовсім не про це. Вони такі ж самі образи трапляються, як і в мене, і в мене, як і в неї. І ми говоримо про одні ті ж самі речі, от тільки під різними птами зору. Можливо, ви зачитаєте щось, якщо... Добре. От, наприклад, лише переступиш обрій, зібгавши століття якісь, там сому, що вигнав орій, уже допиває скіф, та молода амазонка грає мечем, як м'ячем, і на щиті її сонця пентесилає щем. Там Єгипет за тином, простору їх часу крутіш, зібрала ти воєдино і ревну в собі таїш. Якщо подивитися в цій збірці «Горизонтальна зебра» Олесі Мудрак, то там буде і сома, і скіф, і амазонка, і м'яч, і Єгипет за тином. От. Однак вони звучать зовсім по-іншому. Перегук такий. Ну так. Повертаючись до історії літератури, ну, очевидно, зараз тепер вашого основного заняття, хотів би запитати ще про таке спілкування між письменником і владою. От ви кажете, уникаєте політики, ну, намагаєтесь уникати політики. Але багато зараз є дискусій щодо того, от як сприймати там Рильського і Тичину. Ну, ранні вони добрі, а потім вони радянська влада. І ми маємо протягом 70 років, ну, вся українська література, яка тут творилась в Україні, вона так чи інакше, ну, була причетна, напевно, до влади. От як ви, у вас не було упередження певного? Ні. Вони були людьми свого часу. Тому мусили писати так, а не інакше.
І Рильський це все розуміє, Тичина розуміє. Тичина – це унікальне явище, його кларнетизм – це єдине в світі. І от ті тексти треба читати як музичні твори, а не як, скажімо, віршові твори. Справа в іншому, що вже він пішов на компроміс із своєю совістю, це велике значення має совість. І тоді, коли він переступив цю межу, назад вернутися аж ніяк не можна. Однак і партія веде, і чуття єдиної родини. Це все лишається в історії. Хотіли ми того чи не хотіли, ми мусимо це все пояснити. Він дає нам портрет тогочасної настраханої, перейнятої класової ненависті людиною. Ми в історії цього не прочитаємо, а прочитаємо у Тичини. Ми можемо те ж саме прочитати і у Рильського, і у Бажана, і в інших. Але попри те, вони лишалися ліриками, тому що після того у нього з'являється «Похорон друга». Це унікальна річ. А поскажімо, в «Затінку Жайвора», у «Третє цвітіння» – це збірка пори періоду «Третього цвітіння» Рильського. Потім у «Бажана», скажімо, його «Карби» – це унікальна збірка. І, власне, вони так чи інакше зберегли своє поетичне єство. Ми маємо право взагалі критикувати їх? Я не збираюся, не моє завдання. Це завдання якогось критика, хай він собі займається. Моє діло пояснити, добре, з'ясувати, в чому річ. А не у нас є судді, але знаєте, хто такі судді? Хто судді, знаємо. Добре, більше вас про це запитувати не буду. Щодо сучасної літератури, у нас не так багато часу, пане Юрію. От який період буде кінцевим у історії літератури? Скажу нашими днями, завершуючись, тому що я вважаю, що література не закінчується 50 років тому, як уявляє собі деякі літературознавці відстоєно. І він кабінетний собі чоловік, йому легко там працювати. А от я хочу передати оцей живий подих літератури, що сьогодні відбувається. І в прозі, і в поезії, і в драматургії справді відбувається потужний вибух. Чому? Тому що немає цензура, це окрема розмова, різні потоки, віртуальні різні такі струмені. І тут же ж Мушкетик, і тут же ж Пашковський, і тут же ж інші прозаїки. Це цікаво. От. А потім іще ж я подаю обов'язково і Праська школа. От, повністю цей весь блок. І обов'язково МУР, об'єднання українських письменників «Слово». От нью-йоркська група, щоб показати, що ця література, де б вона не була, вона єдина. Вона писана українською мовою, і не тільки тому, що українською мовою, тому що мислення і ментальність там – це наша українська. І водночас вона не замкнена в собі. Вона завжди відкрита всьому світові. Тому що і в Тарнавського, і в Бойчука, і в Еми Антієвської, чи, скажімо, раніше, у Наталі Вицької «Холодної», чи там у Маланюка, чи в Плена Юрія, всі вони вбирали в себе оцю світову літературу, от жили нею. Це, можна сказати, така потужна інтертекстуальна основа. Чи повинно мистецтво повчати, ну, зокрема, література? В радянські часи робився акцент на певній дидактиці. Книга вчить, як на світі жити. Що може навчити Чіпка? Убивати? Література нічого не вчить. Письменник – він не вчитель. Письменник – не проповідник. Письменник не веде кудись народ і таке інше. Письменник просто пише. А як він пише? Він уміє зробити те, що мало хто вміє робити. Він просто сугестує думки інших і дає нам квінтесенцію. І ми читаємо, як Ковідій казав, от мене читає центуріон, мене читає легіонер, мене читає дівчина, юнак. І вони всі кажуть, Боже ж, та він ж пише про мене. От таке завдання письменника. Він нам показує нашу душу. Інша справа, що сьогодні в літературі відбуваються не тільки літературні тенденції, дуже багато є таких розкручених письменників, вони не мають жодного, ну, мають певне відношення до літератури. Тобто, уміють писати. Але це не література, це паралітература. Паралітература теж повинна бути. Це, ну, таке чтиво для всіх. От людина їде десь, йому треба легку літературу почитати. Він відкрив Кокотюху і собі читає. Якщо йому подобається. Чи Забужко відкрив, чи Мать ось відкрив, собі читає. Чому треба? Паралітература мусить бути. Це теж. Тому що паралітература – це і Дюма, це По, це записки Кирпатова, Мефістофеля, Венеченка. Одна справа. Коли талановитий письменник береться до цього, то це виходить повноцінний твір. А так, це може бути імітація. Імітацій у нас багато. Особливо в радянські часи
Скільки було імітацій, всіх їх треба було буде згадати, я нічого не викидаю. І вони всі вийдуть в історію. А як же? Власне. Навіть той Лешо написав, чи Корнічук, я про це згадаю, до речі, Корнічук був здібний драматург. Ну, не такий талановитий, як Галан, але все-таки ж він був. На сам кінець запитання, ну, очевидно, через такий вимір літературний, що таке Україна єдина? От, ну, напевно, якраз ілюстрація, книжка ваша і ваша робота з історії української літератури ХХ століття є, напевно, ілюстрацією певною цієї єдності людей, які мешкали в різних куточках цієї планети, але писали українською, думали про Україну, якимось чином намагалися, ну, може, не допомогти і нікого не навчити, як ми вже про це сьогодні говорили, але долучитися до от якоїсь України, якої тоді й не існувало. Література якраз допоможе, тому що вона спонукає мислити своїми якимись ментальними, такими базовими, ключовими поняттями. А проговорити про Україну єдину – це проблема досить складна, тому що її споконвіку розривали. І це було і в 14 столітті, це було і в 17 столітті, і в 19 так було, і потім, і в 20 столітті вона була розірвана. От, але ж люди почувалися єдиними, скажімо, як виникла, приклад тільки один. Наукове товариство імені Шевченка. Це була ідея, так би мовити, східняків. Але вона була реалізована у Львові, в українському П'ємонті. От, і всі оці сили інтелектуальні там були сконцентровані. Леся Українка приїжджала і спілкувалася із західноукраїнськими письменниками. Оля Кобилянська приїжджала сюди і спілкувалася з Лесею Українкою. Коцюбинський так само. Кордонів письменники ніколи не визнавали цих. От, і навіть після національної революції, національної визвольних змагань, які нещасливо для нас завершилися, все одно, як би не радянська пропаганда не намагалася розірвати нас, нічого у неї не вийшло. Тому що єдність, ці всі потоки сьогодні зливаються в потужне річище. Єдине, що ними, цією літературою, ніхто не опікується, крім самих письменників і самих критиків. Вчора, наприклад, було у Верховній Раді там зібрання, от, і майже депутатів нікого не було. Їм це не цікаво, вони не читають ці літератури. Письменники самі собі створюють цю літературу. Може, це і не так погано, що вони не опікуються цим. Ну, то добре, але вона повинна все-таки держава створити, бодай, якісь умови. Не треба вчити, як писати, не треба якісь дотації робити, але умови у нас немає таких умов, тому що я скажу, що от видавець мусить видавати, ризикуючи книжку, тому що сподівається, що вона окупиться. А якщо такі би умови були, ті податкування, всі такі інші речі, то можна було б говорити про повноцінніше існування цієї літератури. Крім того ж, у нас немає засобів, крім, там, скажімо, інтернету, таких динамічних засобів популяризації цієї літератури. Будемо сподіватися, що вони з'являться. Я дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, гостем студії сьогодні був Юрій Ковалів, поет, критик, літературознавець, доктор філологічних наук, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Я вам бажаю всього найкращого. На все добре.